СБУ завітала у Лавру. Що силовики шукають у російських монастирях? Життя у темряві, усі великі електростанції в Україні пошкоджені. Та хто наступний? Парламентська асамблея НАТО визнала Росію державою-спонсором тероризму. Головні новини 22 листопада за мить в ефірі 33 каналу. У студії Наталка Бахамент. Посилення санкцій та повна ізоляція. Парламентська асамблея НАТО визнала Росію державою-терористом. Відповідну резолюцію одноголосно ухвалили на щорічній сесії в Мадриді. Документ також закликає до створення спецтрибуналу, перед яким мають постати усі винні у злочинах на українських територіях. Деталі в сюжеті. Одноголосно держава-терорист. Парламентська асамблея НАТО визнала Росію та її нинішній режим злочинним. Відповідну резолюцію підтримали усі 30 країн Альянсу. До того ж, документом закликають створити спеціальний трибунал для покарання не лише безпосередніх виконавців військових злодіянь, а й вищого керівництва РФ. Наша солідарність з Україною пов'язана з трьома цінностями, від яких ми ніколи не відмовимося. Це пам'ять, правда і справедливість. Адже воєнні злочини не можуть залишатись безкарними. Ось чому кілька тижнів тому в Україну прибула команда іспанської поліції, яка допоможе українській владі розслідувати воєнні злочини. Ми також надали зенітно-ракетні комплекси, генератори та транспортні засоби. І ми надалі доставлятимемо матеріальні засоби для законної оборони України та навчатимемо українських військових. У резолюції врахували й інші побажання нашої країни, зокрема розробку конкретних кроків щодо вступу України в НАТО та створення механізму стягнення репарацій з РФ за завдані нам збитки. Ця сесія парламентської асамблеї дала чіткий сигнал нашої невпинної підтримки. Наша допомога справді визначає хід подій на полі бою. Асамблея підтвердила, що ніколи не визнає будь-які спроби росіян незаконно анексувати території України. Окрім того, країни-члени Північно-Атлантичного блоку пообіцяли підтримати Україну зброєю у нелегкий зимовий період. Наближається зима, а Росія продовжує атакувати критичну інфраструктуру дронами і ракетами. Ми не повинні недооцінювати здатність Росії продовжувати війну. Щодо переговорів, то ми всі хочемо, щоб ця війна скінчилася. Але мусимо пам'ятати, результат перемовин залежатиме від позиції на полі бою. Якщо хочемо, щоб Україна перемогла як суверенна, демократична держава Європи, то найкращий спосіб цього досягнути – збільшити військову допомогу. Президент Володимир Зеленський закликав країни НАТО до конкретних дій з реалізації української формули миру. За його словами, саме це дозволить гарантувати спокій та справедливість не лише нашій країні, а й усій євроатлантичній спільноті. Україна має стати повноправним членом ЄС і НАТО. Я закликаю вас підтримати наші заявки на членство в ЄС та Альянсі. Українці не просто вірять, українці впевнені, що ми можемо захиститись у цій війні і повернути кордони об'єднаної Європи на всю довжину нашого східного та південного кордонів. Ухвалення резолюції – важливий політичний крок, зазначив голова постійної делегації України у парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернєв. Відповідно, це дасть змогу парламентам європейських країн приймати такі ж рішення на місцевому рівні. Визнати в себе в країні країною-терористом Російської Федерації. А це буде означати абсолютна ізоляція Росії від західного світу. Це означає розрив всіх економічних, політичних, дипломатичних стосунків. Ну, тобто, максимально затиснути її, як, ну, зробити з неї другу Північну Корею. Катерина Шевчук, новини, 33 канал. Забрати право голосу. На засіданні ОБСЄ, що пройде 24 листопада, українська делегація наполягатиме на зміні процедур парламентської асамблеї. Це для того, аби на тривалий час відсторонити російських представників від зібрань. Таке рішення зможуть ухвалити лише при умові, якщо не більше за одну країну буде проти. Однак особисто долучитися до саміту росіяни і без того не зможуть. Польща відмовилася видавати візи їхнім представникам. Ні в ОБСЄ. Тому ні ні Лавров, ні російські представники Госдуми не будуть допущені. Але ми хочемо, щоб це було прописано в статуті організації. Ми зараз працюємо разом із секретаріатом, виписуємо, як має відбуватися це голосування. Я одразу скажу, що в ОБСЄ трошки інші правила, наприклад, як були в Раді Європи, бо нагадаю, що Рада Європи – це єдина поки що міжнародна організація, яка виключила повністю. В ОБСЄ є таке поняття як консенсус мінус один. Тобто якщо більше ніж одна країна
буде проти, то такі рішення там, та правила не змінюються. І я впевнена, що Росія буде намагатися через інші країни якимось чином заблокувати це рішення. І ми тоді, ну, звичайно, що будемо радитися із делегацією, як працювати в ОБСЄ, як резолюція, міжнародний трибунал, кредит для України, розширення Союзу та захист ключової інфраструктури. Плани на цей тиждень у євродепутатів значні. Вони теж мають ухвалити низку документів, зокрема про визнання Росії державою-спонсором тероризму. Як подібні рішення позначаються на становищі України, розпитаємо у політолога Валерія Димова. Пане Валерію, вітаю вас. На жаль, добрий день. Так, на жаль, не зможемо вас бачити, тому що, ну, розуміємо, зараз ситуація така по всій країні і світла. Треба часом дуже довго чекати, а можна і не дочекатися у певний день. І зараз, власне, у вас, на жаль, така ситуація. Скажіть нам, будь ласка, от про те, що резолюція про визнання Росії державою-спонсором тероризму, яку вже буде голосувати Європарламент. Вже кілька міжнародних організацій це зробили. Першою була ПАРЄ, так, і от зараз вже так само і Парламентська асамблея НАТО так само зробила і вже збирається зробити це і така ж організація, але в структурі ОБСЄ, і от Європарламент. Це вже буде котитися і далі вже те, що будуть Росію визнавати державою-спонсором тероризму. Чи все ж таки десь це має, ну, зупинитися і до чого ось такі рішення приводять? Це Росія буде котитися далі, в прірву, до якої вона себе фактично кинула спочатку в сьомому році, коли Путін сказав на Мюнхенській конференції безпеки, зараз сюди їх зараз навіть не запросили, що Росія тепер буде диктувати умови, з нею треба рахуватися, про що в кінець такого роду монополії Заходу, західній цивілізації. Потім в восьмому році, коли те саме НАТО включило, не надало Україні і Грузії ПДЩ щодо членства, тому що Росія впливала на деякі країни НАТО, нав'язуючи свій порядок денний. Далі Росія розпочала, мотивована такого роду яловістю, бездіяльністю, вибачте, імпотентності цих структур, які боялися Росії, продовжувала далі мотивована агресію спочатку в Грузії, потім в 14-му році проти України. Всього цього Захід і ці структури, про які ми зараз говоримо з вами, не помічали, тому що вони боялися відповісти на такого роду виклики. Ну, а потім ця старуха з пушкінської казки, яка вже не захотіла бути навіть царицею, вона вирішила стати царицею морською, і щоб всі в них на побігеньках були. Ну, розпочала агресію проти України. Зрозуміло, що такого роду виклик мав все ж таки отримати нарешті відповідь. І та чужа війна, яка була чужою для громадян тих країн, які зараз говоримо, для тих структур, куди ці громадяни обирають цих депутатів, в тому числі євродепутатів, вони певною мірою вже мали бути більш консолідованими і відповісти зрештою. Консолідувалася НАТО, консолідувалася Європа, відновився строкати різношерстний Захід, коли Путін зробив виклик Заходу. Ну і насамперед об'єдналася Україна, і наші збройні сили примусили насправді своїми спочатку стійкостю, а потім і перемогами займати позицію поруч з нами, пліч-опліч, тому що... І, пане Валерію, просто мені насправді цікаво, хто буде далі. Тобто, от далі ми можемо розглядати ось такий варіант, що кожна країна, яка входить там до Європейського Союзу, частина вже це зробила, і до того, як Європарламент проголосував. Чи будуть вони зараз отак один за одним, як принцип доміно, саме називати Росію, ну, тим, чим вона є насправді, державою-терористом? І чи буде, призведе ось подібне в Європі до того, аби США нарешті до цього рішення дійшли? Ну, по-перше, все ж таки війни вирішуються не рішеннями парламентів і не папірцями, які вони підписують, ухвалюють. Тобто принцип доміно тут тільки в тому, що рано чи пізно всім треба визначатися. І окремі країни, як, наприклад, Чехія, і Сенат, Верхня палата Польщі, і інші структури зараз мають визначатися, чи вони разом з нами, чи ні. Але насправді все ж таки це наслідки і результати тих дій, які відбуваються на головному фронті російсько-української війни. США залишають собі можливість для переговорів. Як той кабель, який був прокладений між Москвою і Вашингтоном після Карибської кризи, так і Блінкін просить не ухвалювати такого роду рішення в американському конгресі, оскільки визнання
терористами режим в Росії, державу і таке інше, воно певну міру закриває можливості для переговорів. Я не виправдовую такого роду речі, але я намагаюся пояснити нашим глядачам, що ці речі, вони насправді дуже суттєві, дуже важливі. От тепер, яким чином, наприклад, комусь розповідати про те, що Україна має вести переговорів з країною, яку Європейський парламент визнає терористом. З терористами не ведуть переговорів, хіба що про долю заручників, яких вони тримають. І в той час снайпера займають свої позиції. Тому насправді думаю, що США не тому, що скажімо, там Саліван або там Блінкен не такі, а тому, що вони все ж таки залишають себе можливості для переговорів на найвищому рівні, аби тримати цей процес фактично дезінтеграція Росії однозначний внаслідок програної неї війни, яка точно буде програна, мають тримати на контролі. Тому ці речі, вони з одного боку ніби символічні, з іншого боку вони практичні. Ми бачимо рішення судів про те, що МС-17 був збитий російською ракетою російськими терористами. Ми далі бачимо, це я кажу про окружний суд в Гаазі. Ми бачимо, як запускається практично міжнародний кримінальний суд в Гаазі стосовно воєнних злочинів. Ми маємо розуміти, що всі судові рішення, всі такі роду рішення, вони супроводжують ті процеси, які відбуваються при тому, що Росія розпочала агресію проти засад безпеки всього світу, міжнародного права і чинить воєнні злочини. Тому що далі? Далі будуть складатися всі ті пазли, фактично буде всім зрозуміло, що Росія поступово буде викидатися з цих структур безпеки, тому що вона країна-турист. Як може країна-турист, наприклад, в Раді безпеки застосовувати право вето? Будуть задавати деякі країни, які раніше цього питання не задавали, тому що секретаріат ООН їм би навіть і надав документи, на підставі чого Росія застосовує право вето, яким чином вона успадкувала місце Радянського Союзу серед країн постійних членів Ради безпеки. Так само Росія буде викидати з інших структур, поступово ізолюючи її, але певною мірою десь канал для переговорів для найбільш потужної країни в світі, для США, певною мірою буде все ж таки залишатися. Ми маємо розуміти, що немає зараз судового пристава, який би привів на лаву підсудних воєнних злочинців. Воєнні злочинці знають це, і тому далі продовжують піднімати ставки, пробуючи шантажувати вже не на своїх умовах, висуваючи ультиматуми, як це було ще 9,5 місяців тому, а хоча б, бодай, зафіксувати тимчасово якісь там червоні лінії на українській території. Тому ці речі дуже важливі, ніби символічні ухвалення, ніби скептики скажуть, ну що нам з цього, Росія ж далі може бомбардувати ракетами українську інфраструктуру. Але ми маємо розуміти, що всі ці речі також відбуваються паралельно. Росія бомбардує інфраструктуру українську, тим самим підтверджуючи свій статус тероризму. Цей статус практично зараз ухвалюють європейські парламентарі, надають Україні зброю, надають Україні протиповітряну, протиракетну оборону. Ми фактично зараз бачимо, що світ напрацьовує не просто документи щодо того, який статус має Росія, режим і ті, хто очолює цей режим, а ми маємо бачити вже фактично результати для України, коли такого роду політика тероризму, яку продовжує Росія, російське керівництво, і нагадую, Росія не країна-терорист, а Росія країна терористів, тому що це толерується російським суспільством, тому що вони, якщо чимось не задоволені, вони не задоволені тільки тим, що мало знищується українських пане Валерію, так, в нас просто дуже обмежений зараз час, і вже мені режисери кажуть, що потрібно далі переходити. Так, ну, власне, підсумуємо, що це важливо разом, і про те, що також буде і фінансування також додано, і ми сподіваємося, що завтра Угорщина не впреться, так як завжди, так, і все ж таки зможуть знайти слова для того, аби переконати її, і щоб проголосували також і за 18 мільярдів євро на 2023 рік для України. Нагадаю, пане Валерію, вам дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру, і, зокрема, що знайшли час навіть телефоном і змогу зробити це. І нагадаю, що мали змогу спілкуватися із політологом Валерієм Димитровичем,
Єфремовим і говорили ми з ним про те рішення, яке завтра буде приймати вже Європарламент, а там, зокрема, будуть розглядати резолюцію про визнання Росії державою-спонсором тероризму. Не допускають спеціалістів, росіяни продовжують обстрілювати Запорізьку АЕС. І після нещодавніх атак експерти МАГАТЕ виявили там пошкодження резервуарів для зберігання конденсату. Це ж призвело до нерадіоактивного витоку на станції. За інформацією Міжнародного агентства, безпосередніх проблем із ядерною безпекою на станції немає, основне обладнання не постраждало. Втім, переконатися на практиці у цьому не можуть, експертів на територію атомки росіяни не пропускають. На ядерному об'єкті існують чітко виписані протоколи. Всі ці протоколи доведені до населення. Повірте, в 30-кілометровій зоні, тим більше в місті Енергодарі, в місті атомників, кожна сім'я, кожна людина розуміє, що і як робити. В усій області створені на окупованій території, ну, звичайно, що не на окупованій, запаси відповідних медичних препаратів завдяки там роботі Міністерства допомоги охорони здоров'я. В серпні місяці проведено низку навчань, в вересні місяці синхронізація з сусідньою Дніпропетровською областю, синхронізація всіх служб відповідних їхніх дій на випадок ядерної небезпеки. Всі люди знають чітко, система інформування, що треба безпосередньо, є пам'ятки, що робити послідовно, покроково, які висять і на сайтах ДСНС, і на сайті обласної адміністрації, і районних адміністрацій відповідних, і громад. І, відповідно, головне слухати чітко команди, які будуть надані. Чи треба буде команда евакуації безпосередньої з зони враження, якщо виникне ситуація надзвичайна, або навпаки треба буде закритись вдома і перечекати там добу. Безпосередньо це буде залежати вже від того, куди будуть, які будуть погодні умови, і який буде рівень цього забруднення. Зрозуміло, що Запорізька станція – це не Чорнобильська станція, це сучасна станція з багатим рівнем захисту безпосередньо. Все це знаходиться, всі ці реактори в бетонних коконах, вони більш-менш захищені. Як раніше, вже не буде. Після 6 хвиль ракетних ударів українська енергосистема все ще не оговталася, отже працювати на повну потужність не може. Окупанти пошкодили практично всі великі ТЕС та ГЕС. В «Укренерго», зазначають спеціалісти, без перестанку роблять усе, аби відновити стале живлення. Однак все не так просто. Варто готуватися до того, що регулярні відключення світла триватимуть щонайменше до березня. Якщо нових атак не буде, то при теперішніх умовах, кажуть експерти, потужності мережі розподілятимуть по всій країні. Тобто електрику вимикатимуть усюди, але на коротший час. Сьогоднішні графіки відключень у нас пов'язані в основному з тим, що в Україні через ці масові пошкодження електростанцій є дефіцит генеруючих потужностей. По-простому, дефіцит виробництва електроенергії. Ми не можемо зараз в енергосистемі згенерувати стільки електроенергії, скільки споживачі хотіли би спожити. Особливо враховуючи те, що зараз такий період похолодання, а значить і споживання дещо зростає. Тому ті графіки, які ми вводимо щодоби, зранку і до вечора, вони якраз покликані для того, щоб зберегти в кожний момент часу в енергосистемі цей баланс між фізичним споживанням і фізичним виробництвом електроенергії. Цей баланс важливий для того, щоб вся енергосистема могла працювати. Якщо цей баланс порушується, ну, існує ризик колапсу енергосистеми. Таким чином, цими графіками ми робимо так, щоб у українців було світло, був доступ до енергопостачання. Це наш такий важливий наразі інструмент в умовах дефіциту генерації для того, щоб енергосистема могла стабільно працювати. Частина Хмельниччини, зокрема, знову опинилася без світла, вже не через рашистів, а через погодні умови. Напередодні сталася аварія на одній з ліній електропередачі, знеструмило увесь Хмельницький район. Подекуди люди провели у темряві понад 12 годин. Вночі електрики відремонтували пошкоджену ділянку і вже вранці почали поетапне ввімкнення споживачів. Через погіршення погодних умов сталася ще одна аварія в електромережі. Відключилося декілька ліній, що живили значну частину Хмельницької області. Працюємо над відновленням розподілу електричної енергії та якнайшвидшим заживленням об'єктів критичної інфраструктури.
Однак же зараз стало відомо, Хмельницькобленерго повідомляє, що сьогодні о 17-й годині, а це вже за 34 хвилини, відбудеться аварійне виведення в ремонт лінії на 110 кВт, і внаслідок цього буде знеструмлено третину Хмельницького. Це мікрорайони Гречани, Озерна Заріччя та Красилівської і Старокостянтинівської громади. Про повернення до живлення цих споживачів поки що не повідомляють, тож слідкуйте на сайтах, там оперативно з'являється, власне, інформація, ну, маю на увазі, звісно, сайт Хмельницького обленерго. Сніг та ожеледиця на дорогах. Через негоду кількість ДТП на Хмельниччині збільшилася, і за останню добу в області трапилося 30 аварій. Переважно обійшлося вмятинами на автомобілях, проте дві дорожньо-транспортні пригоди із загиблими і потерпілими. Одна із них – поблизу села Малашівці у Хмельницькому районі. Там зіштовхнулися легковик та мікроавтобус. Загинуло подружжя із Харкова. Їхній дворічний син отримав травми. У лікарню потрапила і пасажирка іншого авто. За останню добу на Хмельниччині зареєстровано понад 30 дорожньо-транспортних пригод без потерпілих з механічним ушкодженням транспортних засобів. Це принаймні ті, про які нам відомо, з приводу яких зверталися за допомогою до поліції. Також зареєстрована дорожньо-транспортна пригода, у якій загинуло подружжя і важко травмувалася їхня дворічна дитина. На жаль, погодні умови не сприятливі зараз для пересування на транспорті, тому ми просимо бути водіїв дуже обачними, обережними, вчасно змінити шини на автомобілях, по можливості, без особливої потреби, не вирушати у далеку дорогу, особливо, коли йде сніг. Минулу добу поліцейські надавали допомогу усім учасникам дорожнього руху, доводилося чимало витягувати автомобілі з кюветів, допомагати їх буксирувати або викликати спеціальну техніку. Стали першими в Україні. На Львівщині запускають е-квитки для приміських та міжміських перевезень. Щоправда, повноцінно система запрацює аж через півроку. Напередодні відбувся конкурс, де обрали компанію, яка і займатиметься впровадженням цієї програми. Вона за власний кошт придбає і встановить валідатори, а їх потрібно чимало для понад тисячі автобусів. Що цікаво, відсутність світла не стане перешкодою для оплати проїзду. Розрахуватися можна і без зв'язку. Коли з'явиться інтернет, кошти знімуться автоматично. Це покращить оплату послуг. Тобто ми зможемо зайти в автобус, розрахуватись карткою, телефоном, годинником, будь-яким гаджетом, розрахуватись і оплатити за проїзд. Як буде працювати, як ми це бачимо, тобто пасажир заходить, при вході відмічається відповідно карткою чи будь-яким іншим приладом, профіксує, де він, на якій зупинці заходить. При виході знову повторяє цю саму функцію. Система бачить, від якої зупинки до якої він проїхав, і відповідно стягується та плата за проїзд. Оплата карткою – це є перший крок. Подальший крок – це є реєстрація пільгових перевезень для пільгових категорій населення. Звичайно, у нас пільговиків багато, якщо не помиляюсь, 16 категорій. Ця система буде дозволяти фіксувати пільгові категорії всі і надавати право проїзду в межах дня, в межах місяця, в межах годин. Тобто кожна ОТГ, територіальна громада, яка оплачує за пільгові перевезення, вона зможе подавати відповідну заявку, що для мешканців цієї чи іншої ОТГ надається право проїзду для таких-то категорій відповідних, чи в межах такого часу, чи це буде одна поїздка в тиждень, це чи 5, чи 10. Немає партії, не місце у Раді. Комітет Верховної Ради з питань державного будівництва і місцевого самоврядування рекомендує депутатам позбавити мандатів місцевих обранців, якщо їхня партія потрапила у бан. Тобто, якщо суд заборонив її діяльність. А таких у нас майже два десятки. Із них 16 до чорного списку потрапили саме у 2022-му. Зокрема, ОПЗЖ, наші, партія Шарія, блок Володимира Сальдо. Депутати від цих колаборантських сил і досі, як у Верховній Раді, так і у місцевих радах. Як пропонований урядовий законопроєкт допомагає вирішити цю дилему, розпитаємо в Інни Совсун, народної депутатки України. Пані Інно, вітаю вас. Доброго дня, рада вас бачити. Так, розкажіть нам, будь ласка, з вашої точки зору, як так сталося, що от руки Верховної Ради, видно, дійдуть до того, щоб позбавити мандатів депутатів місцевих рад, а от від заборонених партій своїх колег під куполом Верховної Ради, ну якось не виходить з цим впоратися.
Дивіться, давайте спочатку глянемо на цей законопроект, який зараз комітетом підтриманий, і яка там процедура передбачена. Тому що я думаю, що відповідь на це питання частково пояснить ситуацію щодо безпосередньо Верховної Ради. Отже, що передбачається цим законопроектом? Що якщо депутат висувався і обирався від партії, яка була заборонена, або входив до депутатської фракції, тобто обрався за якимось іншими списками, але перейшов до цієї фракції, та, то в такому випадку цю людину позбавляють мандата, але при цьому заміщення на нового депутата не роблять. І у випадку, якщо в певній місцевій раді більше половини депутатів належали до партій, які були забороненими, то в такому випадку розпускається сама місцева рада і на місці її функціонує військово-цивільна адміністрація. Та? І це, власне, викликає деякі питання з приводу того, наскільки правомірним є фактично припинення діяльності органу місцевого самоврядування місцевої ради. Та? І, власне, з цього приводу були дебати в комітеті, я думаю, що вони продовжаться і на засіданні Верховної Ради. Хоча, безперечно, що сама ідея того, щоб викидати з органів влади представників заборонених партій, вона, безперечно, правильна і абсолютно підтримується нами. Так? Тут ми не сумніваємося в цьому. Але, повертаючись безпосередньо до вашого питання про Верховну Раду, то розумієте, тут виникає яка проблема, що просто так позбавити мандата депутата Верховної Ради дуже складно. Та є дуже чітко прописані вимоги щодо того, за яких обставин можна позбавляти депутатів мандату. І якщо прописувати будь-які інші постанови, будь-які інші, скажімо так, вимоги, то тоді ж можна дійти до абсурду і сказати, що нам не подобається ця політична партія з будь-яких причин, не обов'язково ж це обґрунтовувати. І тому давайте ми позбавимо депутатів, я не знаю, там Голосу, Батьківщини, Європейської солідарності, Слуг народу, кого завгодно ще. Та? Тобто, я але не якщо вони будуть заборонені, але якщо вони потраплять в список заборонених партій, ми ж про конкретно про тих, які вже заборонені. Безперечно, але теж є питання по тому, на підставі чого вони забороняються. Та вони забороняються на підставі рішень Ради національної безпеки та оборони, і нам не надається публічно обґрунтування юридично цього висновку. Та тобто я не кажу, що не треба було забороняти ОПЗЖ, це треба було зробити ще давно, та ще бажано в 2014 році, і можливо би ми не дійшли до тієї ситуації, в якій ми є зараз. Ось але ну з таким самим шляхом можна пройти заборону будь-якої іншої політичної партії, сказати, що їх теж позбавляється мандату. Та тому тут необхідно це робити. Я, знову ж таки, не хочу, щоб склалося враження, що мені імпонують колеги з ОПЗЖ. Повірте, нічого спільного з ними не маю. І я вважаю, що їх наявність в Верховній Раді і той факт, що вони досі, я перепрошую, мене це просто дуже зачіпає, вони досі відмовляються співати національний гімн під час відкриття засідань Верховної Ради. Розумієте, ці люди, безперечно, не мають бути в органах влади і, безперечно, не мають представляти народ України, який бореться з російським агресором, на якого вони працювали. Але тоді давайте відкривати проти них кримінальні справи і позбавляти їх мандату через притягнення їх до кримінальної відповідальності. Бо цей шлях з юридичної точки зору буде зрозумілішим, можливо, трошки довшим, але дивіться, зараз у нас пройшло вже 9 місяців війни, та й ми тільки зараз про це говоримо. За цих 9 місяців можна було відкрити кримінальні справи та і почати суди. Якщо повернемося саме до місцевих депутатів, наскільки я розумію, ось це утворення, ну, тобто, якщо більше, ніж половина, там, чи половина, те число, яке ви зараз якраз назвали, буде саме в місцевій раді від партій, які вже заборонені, згідно з судовими рішеннями, то будуть створені військово-цивільні адміністрації, чи військові адміністрації. Це для того, аби не було виборів, так? Бо під час воєнного стану ну, доводиться уникати ось такого процесу, і так само і в Верховній Раді. Навіть якщо їх зараз позбавити, буде дуже багато порожніх місць у залі, а голосувати таки треба і зараз приймати ось ці всі рішення. Так я розумію? Абсолютно, так. Вибори під час воєнного стану проводити не можна. Це дуже чітка норма Конституції. Та? Ми це не змінимо ніяк. І це прикро, але ну, логіка в цьому теж є. Та, ми розуміємо, чому вибори під час воєнного стану проводити не можна. Це логічно, це правильно. Ось тому дійсно, якщо зараз би позбавили депутатів Верховної Ради, наприклад, ОПЗЖ мандатів, та це утворило би вакуум всередині Верховної Ради. У нас і зараз, і це теж важливо додати, у нас і зараз не всі місця у Верховній Раді заповнені. Так, тому що ми не дообирали останні вибори депутатів від окупованих районів Донецька.
Донецької, Луганської областей та Криму. Да, тому у нас і так не 450 депутатів було початково в цьому складі Верховної Ради, плюс частина депутатів поздавали мандати. Тобто ситуація насправді зараз вже така, вже зараз у нас немає 450 депутатів і дообрати їх немає можливості. Списочників можна підтягнути, і це теж, до речі, буде питання. Да, якщо виключать списочників, то теоретично на їх місця мають прийти наступні. Так, і це теж треба думати, яка процедура, чому ми не підтягуємо наступних. Ну, а на місця мажоритарників просто не проводяться вибори, і такі у нас теж приклади є у Верховній Раді цього скликання. Ось. Ну, а те, що зараз депутати ОПЗЖ дуже часто голосують в унісон з партією влади, то я думаю, що це робить їх до того ж, окрім конституційного аргументу, чому зараз дуже складно їх позбавити мандату, та, ну, це ще робить їх великою мірою зручними та вигідними для влади, тому що вони голосують так, як вигідно і так, як підтримуються партію «Слуга народу». Це теж правда зараз. Ну і беруть участь і стають навіть членами Національного олімпійського комітету. Так, ну що вражає усіх, я думаю, вас так само, як і нас. І наостанок просто, ви будете підтримувати цей законопроєкт, якщо він потрапить таки в тому форматі, який зараз є, вже сформований, до вас на стіл у Верховній Раді? Дивіться, поки не було засідання фракції, я за фракцію не можу говорити, та я думаю, що ми ще з колегами будемо зустрічатися, як завжди обговорювати, тоді будемо приймати рішення. Але повторюся, ну хто-хто, ну Голос точно завжди боровся з ОПЗЖ, і головне правильно знайти юридичні механізми, та і необхідно вичищати їх так само, як треба вичищати від Російської православної церкви, та і так само, як треба вичищати від будь-яких російських колаборантів, які продовжують працювати на території України. Ну, про це в нас буде вже наступна включка із релігієзнавцем. Вам, пані Інно, дуже дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру і знайшли час. І нагадаю, що мали змогу поговорити про новий законопроєкт, який вже розглянув комітет, про те, аби позбавити усіх депутатів, які були обрані від заборонених вже нині партій, мандатів на місцевому рівні. І говорили ми, власне, про це із народною депутаткою України Інною Совсун. Зброя не справжня, а навики реальні. У Хмельницькому презентували мультимедійний тир. Його придбали для школярів та учнів профтехучилищ для уроку «Захист України». Юнаки з автомата і двох пістолетів практикуватимуться у стрільбі по мішенях, як статичних, так і рухомих. А ще, як у відеоіграх, зможуть виконувати завдання у будинках, в полі та в інших місцевостях. Обладнання придбали за кошти з міського бюджету за майже сотню тисяч гривень. Коли ж розпочнуться перші заняття, розповість Юлія Васильєва. Щоб бути готовими дати бій, у Хмельницькому презентували мультимедійний тир. Його придбали для вивчення дисципліни «Захист України» для школярів громади. Ним зможуть користуватися юнаки 43 шкіл та учні 6 вищих професійних училищ. А це приблизно 1500 осіб. Тир насправді хороший, якісний і дуже важливий в частині тактичної підготовки, так званого вихолощення, перед тим, як працювати з бойовою зброєю, безпосередньо робота на навчальній зброї. І це надзвичайно важливо в процесі підготовки не тільки військового, а й цивільного, який так само має вміти тримати в руках зброю. Мультимедійний тир імітує стрільбу зі зброї. В наявності один автомат та два пістолети. За своєю конструкцією та навіть вагою дуже схожі на справжні. Юнаки зможуть цілити по різних мішенях, як статичних, так і рухомих. Одночасно тренуватися можуть двоє. Можна виконувати вправу стрільби із пістолета, з автомата, по одиночній цілі, по цілях, що з'являються, по рухомих цілях. Це дійсно дає навички і вміння юнакам, які будуть тут займатися, в майбутньому вже на бойовій зброї ефективно її використовувати. Після майстер-класу від мера тренувальний постріл робить 33-й канал. Заняття відбуватимуться щотижня, тривалість 2-3 години. Однак графіків поки що немає. Швидше за все, уроки розпочнуться або з середини грудня, або вже з наступного семестру. Доповнять ці навики виїздами на полігони. Там стрілятимуть уже зі справжньої зброї. І це впливатиме на оцінки у табелі. По завершенню 12 класу юнаки мають навчально-польові заняття, збори такі. Це триденні збори і для дівчаток, і для хлопців. Дівчатам здають
якби практичні навички свої по першій медичній допомозі, а хлопці здають стрільбу. І відповідно протягом 10 і 11 класу ми проводимо практичні заняття для того, щоб це не просто теоретично знали, що робити зброю, а й практично. Цей тир придбали за кошти з міського бюджету. Витратили 98 тисяч гривень. Всього на забезпечення шкіл обладнанням для дисципліни захисту країни виділили 3 мільйони гривень. Ще частину коштів скерували на спорядження. Зокрема, купили муляжі гранат, мін, зброї, засоби до медичної допомоги. Все для опанування навиків для мінно-вибухової інженерної справи – володіння зброєю. Гранати, розрізи мін протитанкових, протипіхотних, гранати наступальні, оборони, відповідно на тактичну медицину багато обладнання надійшло, ви бачите, і аптечки, відповідні і бандажі, і турнікети. Ну, зараз ми очікуємо ще дороговартісне обладнання, такі як манекен для серцево-легеневої реанімації. Обладнання уже передали до шкіл та їх активно використовують під час уроків. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини. 33 канал. Московські священики влаштували суперечку із військовими. На Хмельниччині у селі Велика Березна відбулися збори у Дмитрівській церкві щодо зміни російського патріархату на український. І там пролунала фраза «Чому не на передовій?» Так, духовники кидалися образливими словами і звинуваченнями на бійців, які були на зібранні по той бік барикад. Це вже не перший скандал у цьому храмі. 10 листопада місцевий церковник спершу відмовив у службі за українським захисником, а тоді не відчинив царські ворота. Після інциденту громада і вирішила перейти до ПЦУ. Тоді і виникла нова суперечка. Ви не передові. Я 22 місяці в Афганістані, бойові частині. Ви окупанти. Ви тут ось до тилу нас ділите. Ну я в тилу ділять. Батька старший за нього. Я розумію. Чого він тикає? Я погарячкував, вибачте його. Я вибачте. Я служив українським. Де служили російські? Із із хлопця гроші взяли. З людини за свого сина. Отаке я батюшка. Український. Хто? Хто? Хто батюшка? Я служив український. Де в Україні? Вас тримають в Україні? Вашої перемоги і не видно. І СБУ умісно взялася за московський патріархат. Безпеківці провели обшук у Києво-Печерській лаврі. Намагалися знайти зброю диверсантів і перевіряли, чи не використовують прихильники Путіна святині як осередок руського міра. А ось на Рівненщині після анонімного дзвінка Служба безпеки провела контррозвідувальні заходи у двох монастирях Тарненської єпархії церкви окупанта. І силовики шукали ДРГ із Білорусі. Розвідників не знайшли, натомість натрапили на пропагандистські матеріали. Враховуючи збройну агресію РФ, зростає ризик вчинення терористичних актів, диверсій, захоплення заручників, особливо в місцях великого скупчення громадян. Тож вказані заходи проводяться для недопущення використання релігійних громад в якості осередку руського міра. Перевірки даних про використання приміщень монастирів для переховування диверсійно-розвідувальних груп, іноземних громадян, зберігання зброї тощо. Убезпечення населення від провокацій і терористичних актів. За безпосередньої участі представників церкви, правоохоронці проводять огляд вказаних територій та приміщень з метою виявлення заборонених до обігу предметів. Здійснюють перевірку осіб на предмет їхньої причетності до протиправної діяльності на шкоду державному суверенітету України. І що цікаво, один із найбільших християнських центрів святинь країни в оренді. Києво-Печерська лавра належить державі, а релігійні організації її лише винаймають. І при цьому орендарем виступає не Православна церква України, а російська. А це, на хвилинку, наш воєнний ворог уже цілих 8 років. Як так сталося і що із цим можна зробити, розпитаємо у Юрія Земського, релігієзнавця, історика і професора кафедри міжнародної комунікації та політології Хмельницького національного університету. Пане Юрію, вітаю вас. Вітаю, слава Україні.
Героям слава! Скажіть нам, будь ласка, в нас що, навіки вічні ось ця оренда заключена між російською церквою, бо так і є насправді, і державою щодо оренди найбільшої фактично або однієї із найбільших святинь православних в Україні. За 8 років не могли якось розірвати цей контракт, чи він кров'ю підписаний? Розкажіть нам, будь ласка, як це взагалі сталося? Не можу спочатку не сказати кілька слів про той сюжет, який ви щойно показали. Надзвичайно болюче, надзвичайно резюче це бачити і усвідомлювати, що ось так наших людей фактично ділять. І ділять ті, хто мав би бути пастирями за своїм покликанням, церковнослужителі, це ті, хто мають громаду підтримувати у важкі часи, у всякі лихоліття, так завжди було. Тут же бачимо, що вони поводяться, як казав Ісус Христос за євангельськими переказами, як книжники і фарисеї. Вони нібито створили свою таку корпорацію, яка фактично сама провадить політику, як їм видається правильним. І на інтереси громади, українців, які вже 9-й рік платять життям за свою свободу, за право бути вільними людьми на своїй землі, за ту свободу, яку, знову ж таки, за біблійними настановами Ісуса Христа, дано кожній людині з народження. Все це абсолютно ігнорується. Звісно, що це реальність, про яку ви запитуєте щодо Києво-Печерської лаври, це просто недотримання законів. Це толерація, оця така, на межі зі злочином. Тому що ще в 18-му році, 2018-му, в момент створення ось того об'єднавчого собору, коли була створена Православна Церква України, було прийнято закон, який вимагав, щоб релігійні організації, які мають центр управління у ворожій країні, що веде агресію, повинні перереєструватися. Ось якби той закон було виконано, абсолютно в мирний спосіб, звісно, вони мусили би або перейти в українську церкву, або назватися власне, так як це насправді є церквою московською. Сьогодні вже стільки, вибачте, цих зашкварів, що далі не можна терпіти. І слава Богу, що насправді наші спецоргани нарешті зайшли до них, щоб подивитися. Що ми маємо на сьогодні? Ми маємо ряд митрополитів, які відступили разом із відступаючими російськими військами із захоплених територій. Це сталося на Сумщині, це сталося на Харківщині. Потім ряд митрополитів викрито ось цими фактично антиукраїнськими матеріалами, закликами. Це сталося на Кіровоградщині, це двома митрополитами. Це зараз ось свіжа інформація по митрополиту Тульчинському і Братславському на Вінниччині. І це все продовжується. І я ще ось тут принагідно згадалося мені, що це нібито якось ми дуже маємо іноді, вибачте, коротку пам'ять. В липні 2013 року, в час святкування річниці хрещення Руси України, 1025-та річниця, в Києві був Путін, в Києві був Кирил, і вони в лаврі зустрічалися, і всі ці митрополити рядочком сидять, все можна знайти, цю світлину побачити, на чолі з Онуфрієм. Це було за півроку до цих подій страшних, що випадково, вони там просто черговий раз проговорили про... Просто в гості заїхали, а не благодать. З настановами, так? Насправді, тому ми ж розуміємо, це все, що це за звір. Це все очевидно, це все на поверхні. Потрібно просто вольова позиція наших державних органів. Дуже хочеться сподіватися, що нарешті ми її побачимо. Ми теж розуміємо, що в Україні є і свобода віросповідання, і релігії. Так, але зараз просто стоїть для наших глядачів, які можуть сказати, та яка різниця, до якої церкви ходити, православний та й православний. Немає різниці, в тому, бо Богу одному ми молимося усі. Але зараз питання якраз йде про те, щоб про виживання нас як нації. І тут не йдеться про те, якою мовою ви це будете робити, чи зрозуміло. Мені здається, що у вас може
кажуть, і пошепки, і десь просто почути, якщо ви людина вірянин. Але тут питання стоїть про виживання нас, українців, як нації, бо там багато різного заховано саме в ось цих церковних, так би мовити, і в монастирських келіях. Я хотіла б от знати і вашу теж позицію з цього приводу. Ми знаємо, що вже утворений чи комітет, чи комісія, які має займатися подібними справами. Але, наскільки я розумію, він вже давно цим не займається. Очі заплющили і розплющувати їх також не хочуть. З вашої точки зору, як це може вирішитися? От, тобто, от, наприклад, в Києво-Печерській лаврі вони і раніше славилися і своїм ставленням до журналістів, і тим, що забудови там незаконні, те, що вони орендують, вони вже там дають дозволи на незаконні забудови. І про машини, які в честі якої однієї з них навіть і назвали от митрополита Павла, так? Скільки ось ця вся річ буде зараз тривати, як ви думаєте, ви бачите те, що поставлять крапку в цьому, от, наприклад, безпеківці? Чи це мають просто знову українці всі вийти і сказати, що давайте... Так, я перепрошую, тут якраз зв'язок, я ще зараз якраз... Чи мають українці, як завжди, вийти і сказати своє слово? І вже тоді буде рішення щодо цього. Ну, звісно, на жаль, у нас так тільки і відбувалося останні роки. Все здобувалося волею громади. І сьогодні громадськість мусить не мовчати. Громадськість мусить дійсно визначитися. Ми що, погоджуємося з тим, що вони, ось ці отці служителі, служать коригувальниками, навідниками вогню, що вони досі поширюють антиукраїнську літературу, що вони... говорять нам про якісь містичні там дружби і єдинство, єдиною колибель там тисячу років тому. Ну все це міфи, все це казки. І реалії сьогодення нам демонструють, що зовсім не є той народ, до якого вони нас тягнуть і говорять про якісь братерські узи. Він абсолютно не є нашим братом і союзником по вибудові нормальних умов життя на перспективу. Тому громадськість мусить не мовчати, громадськість мусить вимагати. І значною мірою ось ці дії нашої Служби безпеки і зумовлені цією хвилею невдоволення, що відбувалося в пресі, що відбувалося через органи громадських організацій і... так і далі, тільки ми і зможемо вимагати того, що законно має отримати українське громадянське суспільство. Ми, власне, є прихожанами церков не тому, що ми ходимо до конкретних там отців, які висвячені, які ось вони хизуються тим, що вони тільки законні, а ось церква, скажімо, православна українська ПЦУ нібито, на їхню думку, не має такої святості. Все це, звісно, балачки завуалювати суть речей. Ми насправді потребуємо пастирства у важку годину, яка прийшла до нашого народу. Де ви демонструєте це пастирство? Якщо ви не демонструєте, ви не наші пастирі. Ви служите ось тому страшному Вельзеву, вибачте. Так, і от, власне, вам дуже дякую, пане Юрію, за те, що доєднались до нашого ефіру. Нагадаю нашим глядачам, що мали змогу от в цьому питанні точно визначитися і з релігієзнавцем, і істориком, і також із професором кафедри міжнародної комунікації і політології Хмельницького національного університету Юрієм Земським. І сподіваюся, що вже визначиться у цьому питанні так само і силовики, щоб не тільки релігієзнавці вже розуміли, а що насправді відбувається в наших... В наших і не зовсім наших церквах. Працюють, не покладаючи рук. Попри відключення світла і холодну погоду, у Хмельницькому небайдужі плетуть маскувальні сітки для наших захисників. Раніше робили це просто небо, але нині перейшли у приміщення, кажуть, тканина на морозі замерзає. На часі білий і сірий кольори.
Місяць тому вже нам військові починали давати замовлення саме на білі сітки з метою приготування вже до зими. І от зараз на даний момент дуже нам не вистачає рук, бо екстрені замовлення йдуть на сітки великих розмірів, 10 на 20, тому плетемо до ночі. Команда в нас тут велика, багато є переселенців, багато є місцевих, багато людей плетуть по під'їздах, прямо по будинках і по школах. У нас одні роблять сітки, другі нарізають тканину, треті замовляють тканину. Четверті збирають гроші і донати для того, щоб ми мали можливість закупити ленти, бобіни, тому що ми, крім таких сіточок, ще плетемо такими лентами. І от дуже все злагоджено, плести тут досить складно, бо багато є пилу, тому плетемо всі от маскувальні всі таких масочках, тому що прояви алергії є у багатьох, але йдемо вперед, не боїмося, віримо. Ми підтримуємо не одного, ми розуміємо, що це потрібно. Ми даємо можливість і зберігаємо життя наших військових, дороговартісну техніку, тому ми не опускаємо рук. Коли немає освітлення, ми маємо ліхтарики. Такі ми купляли на голову і такі прожектори собі понакупляли, ми їх заряджаємо і під цим плетемо. На вулиці зараз вже складно плести, хоча я кажу, легше в якому плані. Навіть люди проходять, навіть декілька стрічок прив'язали, нам вже спокійніше. Але під відкритим небом просто стрічки замерзають. Ми вчора одну сітку, яку не встигли зняти, ми її мороженою притягнули. Оце вона. От ми її розморозили і зараз доплітаємо. Власне, такими були останні новини. Більше інформації ви завжди знайдете на наших сторінках у соціальних мережах і обов'язково підписуйтеся на оновлення. Ми ж побачимося уже завтра.